Ми, українці, ми все переживемо. Після нашої ситуації нам вже тільки вперед і побіда. Звісно, небезпечний. Треба робити щеплення. Я вважаю, що все це ерунда. Так же, як це було з коронавірусом. Ну, не убережетесь ви, все одно. Думаю, звикнемо. І до цього теж. Чутки про новий штам ковіду дійшли і до Дніпра. Ірма вважає, він небезпечний. Ну, я думаю, що небезпечний. Тому що вже коронавірус був, зараз ще якісь віруси, далі це все відкривається. Може бути, зараз опять на 2 роки нас закриють. Та попри все впевнена. Ми все подолаємо, і орків, і застуди, і грипи, і коронавірус, коротше, все. А от Сергій каже, це звичайна застуда, і вакцинуватися ні від ковіду, ні від його штамів не планує. Воно не допоможе від хвороби, воно тільки вбиває наш імунітет рідний. На мою думку, це такий же вірус, як і до цього були. Бувають ліки, а не віруси. Це від стану здоров'я залежить, та кого як переносить цей вірус, у кожного індивідуально. Та що за новий штам з'явився в Україні та які його ознаки? Лихоманка, слабкість, нежить, втрата нюху та апетиту – такі симптоми нового підвиду штаму «Омікрон», який має назву «Дженні». І його легко переплутати із застудою, кажуть фахівці. Заспокоюють, він не такий небезпечний, як подейкують. Утім, загроза є. Для кого? У групі ризику – вагітні, люди похилого віку, пацієнти з ослабленим імунітетом або хронічними недугами. Зокрема, серцево-судинними, цукровим діабетом, зайвою вагою, онкозахворюванням, туберкульозом, ВІЛ-інфекцією. 9 нових випадків захворювання на Дженні вже виявили у Сумській, Волинській, Черкаській, Рівненській та Запорізькій областях, кажуть фахівці. Утім, на Дніпропетровщині їх поки не зафіксовано. На теперішній час оці нові субваріанти, які з'являються, вони не відрізняються особливо один від одного. Дженні субваріант, він оминає імунітет і може захворіти людина, навіть якщо вона щеплена. Проте в неї захворювання протікає більш в легкій формі. Нагадуємо, що щеплення треба робити, особливо треба робити щеплення оцією 3-ю бустерною дозою. І у нас зараз у Дніпропетровській області більше 5000 доз вакцини, і є вакцина проти омікрону. Та попри нові штами коронавірусу, Україну, а то й увесь світ може охопити небезпечна хвороба X, кажуть у Всесвітній організації охорони здоров'я. І вона може призвести до чергової масштабної пандемії. І зараз ми маємо перелік із близько 150 різних вірусів, які можуть призвести до такого захворювання, ставши їх збудником. Вивчаємо їх в лабораторіях, проводимо секвенування, визначаємо різні штами, визначаємо їхню патогенність. Це теоретичне захворювання, яке включено в перелік на випадок, який може настати, поки що невідомо коли, можливо через рік, можливо через 10 років. Та коли саме ми таки зіштовхнемося з недугою? Ось у чому питання. І воно залишається відкритим. Альбіна Гриненко, Максим Брейлян, Руслан Герасименко, Open News, телеканал «Відкритий».